Навіть діточки своїми руками виготовили вироби і передали сюди, щоб продати на імпровізованому ярмарку і виручені кошти направити на потреби Збройних сил України. Розумієте? І ми дуже цінимо підтримку Польщі. Дуже цінимо. Сьогодні наш ранок з дружиною розпочався з того, що ми отримали звістку, що наше місто Рівно обстріляли ракетами. Наші діти були в бомбосховищах, перелякані, але не скорені. Наступні дві пісні ми присвячуємо для нашої перемоги. Мамо, не плач, не жу.